Це Шапська, одна з вулиць Білгород-Дністровського. Замість асфальту, якого навіть вже не видно, суцільні ями, а прямо посередині дороги росте трава. Городяни, які мають автівку, кажуть, що їх доводиться часто ремонтувати, та причина відома. Постійно що ламається, либо колеса там лопають, либо пробиваємо, либо по цим ямам взагалі невозможно їздити. Постійно що робимо. А кому обращатися? Ми не знаємо, кому обращатися. В тому році обіцяли, що нам зробили Шапську, так і не зробили нічого. От все. Там десь постійно, там розрили ту яму, там де щось делали, там з газової штуки. Закопали, все оставили, так і уїхали. Все, яма залишилася. Дожди зараз прийдуть, будуть велика, тепер яма під домом. От і все. Микола деякий час не жив у Акермані, та нещодавно повернувся. Розповідає, раніше Пошапське дорожнє покриття було найліпше в місті, а зараз виглядає, як після бомбардування. Але чоловік сподівається, що настане їх черга і врешті-решт дорогу відремонтують. Не можна говорити, що вона змінилася, вона просто розрушилася. І дуже стидно буває, другий раз, я так полагаю, навігатори вулиці проложені, їдуть іностранці. Ну, видно часто в автобусі від крепості проїжджають сюди. Я не знаю, куди вони далі їдуть. Може там к святому істочнику, може ще куди. Ти передвигаєш по цій вулиці, і ти йдеш просто на зустрічу пішком, якщо йдеш. Вони дивляться так на тебе. Ти місцевий житель здесь. Ну, що ж, що можемо, то ділимо. Депутат міської ради Деніс Кімінчаджі спробував надати відповідь на питання, коли нарешті відремонтують дорожнє покриття. За його словами, спочатку потрібно перевірити комунікації. І щоб такого не відбувалося, що ми постелимо асфальт, а комунікації забудемо поміняти або провести, і не приходилось перервати, зараз пишеться ряд депутатських обращень для вияснення взагалі ситуації, розуміння, що відбувається, і буде готуватися також депутатський запит і на міського голову, і на голову бюджетної комісії, і на секретаря совету. О содействии на выделение финансирования на следующий год для капитального ремонта улицы Шапской, хотя бы от улицы Первомайской до Ушакова, хотя бы вот эту часть, чтобы можно было хотя бы пустить транспорт и немножко разгрузить остальные улицы. С проблемой пересування по улице Шапской стикаются и пешеходы. Тротуару немає. Коли випадає сніг або дощ, їм доводиться добряче псувати нерви та взуття, поки йдуть у справах, кажуть акерманці. Вот видите, вот этот кусочек мы ходим. Добежать до Первомайской. Ну все. Что я вам могу сказать? Одевайте резиновые сапоги. Ну а как же, аж две пары есть. Да. Но к резиновым сапогах, когда скользко, надо еще какие-то ледоступы. Не успели приобрести? Да что-то есть там такое, но на те резиновые еще не пыталась, на такие сапоги пыталась. Вот так, пешком передвигаемся, ну, бежим, а что, есть какой-то выбор. Конечно, неудобно, но... Я на каблуках не хожу, это ж нереально. Это сегодня еще так в шлепках, а вообще обычно я в кроссовках хожу, потому что другой вид обуви сюда не подходит. Лужа по колено. Плаваем, плывем, ну идем. Тетяна Коваль, Виталий Солодухин, Бессарабія ТВ.